Одного дня війна закінчиться. Ми прокинемось, а все закінчилось. А може це буде не ранок, і ми дізнаємося про це під час того, як будемо пити вечірній чай з карпатських трав. А може це буде день, і про це закричить співробітниця станції метро, де ховаються сотні людей. І ми будемо обійматись. Хтось закричить від щастя, а хтось, бережно збираючи речі у сховищі, тихо заплаче. Ми вийдемо на вулиці з підвалів, з домівок та волонтерських центрів і казатимемо: «Ну що ти? Я ж казав, що все буде добре. Ми перемогли». Сусіди будуть кликати одне одного зайти у гості. А комусь, на жаль, не буде куди повернутися. Але він не буде один, бо нас об'єднав цей час і подарував нових друзів. Ввечері ми зберемося за великим столом. Поруч будуть близькі, друзі, родичі, сусіди. Ми будемо розмовляти і співати пісні. Згадаємо тих, хто віддав життя за перемогу. А потім будемо повертатись до роботи, відновлювати міста. Але життя не буде звичайним. Ми навчимось цінувати його, любити, не відкладати на потім. Почнемо частіше посміхатися. Будемо ходити на побачення. Ми більше ніколи не будемо роздумувати, а одразу будемо казати іншій людині про те, як сильно ми її любимо. Будемо одружуватися, народжувати нових українців, приїжджати з ними до батьків. Усі наші мрії стануть реальністю. Хтось змінить професію, стане професійним військовослужбовцем, гвардійцем, рятувальником чи поліцейським. Щоб більше такого ніколи не повторилось. Все це обов'язково станеться. Перемога за нами. Все буде Україна.